Підсумки протисанаторного бюджету, тобто бюджету громади. Чи вдалося реалізувати цей проєкт, який вперше впровадили в цьому році у Сумах, говорили з його учасниками, переможцями та членами координаційної ради. На зустрічі учасники отримали подяки, а переможці – сертифікати. Таких 17. Вартість усіх їхніх проєктів, що фінансуватимуться з міського бюджету – 5 мільйонів гривень. У нас був локальний проєкт номер 10 – це кросфіт-площадка відкритого типу. Мы хотели ее разместить возле озера Чеха. Вот. Да, немного нам не хватило голосов, но мы все свои ошибки, недоработки просмотрели, сделали работу над ними. На этой бы площадке регулярно бы проводились бы открытые тренировки с тренером, который бы следил бы за правильным выполнением, учил бы наше население, да, техники. Контролировал бы сам бы тренировочный процесс, также мы бы проводили там и разные кубки города, да, чемпионаты, семинары, и, в общем, было в планах очень много спортивных таких вот мероприятий. Треба було почистити озеро Дурова, треба зробити лавочки, треба зробити дитячий майданчик, спортивний майданчик, освітлення, бігову доріжку, з тим, щоб місце було екологічно чисте і щоб люди могли відпочивати. І разом з людьми, з зусиллями людей, саме така стала така мрія зробити такі проекти. Ми цього добилися. Зараз проекти переможці будуть надані для реалізації відповідні структурні підрозділи Сумської міської ради для вже фактичної реалізації. А в 2017 році за рахунок міського бюджету всі проекти переможці будуть реалізовані силами структурних підрозділів Сумської міської ради за рахунок бюджету. Тому координацію, контроль, будь-які побажання тут можуть висловити автори проєкту в ході реалізації. Ми зробили всі висновки, які потрібно було нам зробити, зафіксували все це, і фактично ми вже маємо плани, що будемо вводити на наступний рік електронну систему, щоб вона була єдиною для підрахунку. Технічно було не збалансовано, важко було проголосувати. Я за той проєкт, який хотів проголосувати, з трьох разів не зміг. Може бути, що хтось, хто не зацікавлений в тому, щоб проєкт пройшов, наприклад, там, я чиновник і не зацікавлений, щоб цей проєкт був, то можна вставляти палки в колеса. Да? Тому що ж розпорядник коштів буде це здійснювати. От, можна там прозоро там, 10 разів пропетлять, там, тендер не провести. Можна не дотриматися державних будівельних норм. Можна дискредитувати якось цей проєкт. Тобто це можливо. То ми зараз тільки конкурс провели, а тепер, коли ми проєкти впровадимо, то будемо дивитися. У голосуванні взяли участь 6 тисяч містян. Свої голоси вони віддавали з 24 жовтня до 6 листопада у 4 десятках пунктів для голосування у Сумах. Голосів онлайн підрахували близько тисячі. Це менше 1% від усього населення Сум. Обирали із 75 пропозицій. Подавати свої проєкти містяни зможуть і наступного року. Така можливість з'явиться у червні 2017-го.